Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Російський президент Володимир Путін вперше з початку великої війни проти України з'явився у зруйнованому його збройними силами Маріуполі. Можна сказати, що Путіна завжди тягне на місце злочин. Однак він побоювався відвідувати нові окуповані Росією території, тому що ми знаємо, як російський правитель ставиться до власної безпеки. Навіть зараз, коли розповсюджують відеокадри його перебування в Маріуполі та спільної із віце-прем'єром Маратом Хуснуліним подорожі по зруйнованому місту, багато хто вважає, що справжнього Путіна в Маріуполі так і не було, а він залишився десь у себе в бункері чи в підмосковних резиденціях. Як би там не було, сам факт демонстрації приїзду російського правителя до Маріуполя є достатньо серйозним сигналом того, як Путін бачить продовження війни проти України. Як, втім, і його приїзд до Ростова, до штабу так званої спецоперації, де він провів нараду із генералітетом окупантів на чолі із начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерієм Герасимовим. Отже, ці сигнали є абсолютно очевидними, якщо до того ж згадати, що невдовзі в російську столицю має прибути голова Китайської Народної Республіки, генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзяньпін. І мова буде, звичайно, йти про те, як закінчити війну, яку Володимир Путін розпочав проти України. Перший сигнал стосується так званих територіальних реалій. Є абсолютно очевидним, що для російського правителя не те, що закінчення війни, а навіть припинення бойових дій має бути пов'язано із визнанням як Україною, так і усім цивілізованим світом факту російської приналежності Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України, а також окупованого Криму. Путін швидше погодиться із тим, щоб українські війська вийшли з тієї частини Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей, яка зараз не контролюється Москвою, ніж щоб його окупаційні війська забралися з української території. І це, очевидно, те, що він буде пояснювати голові Китайської Народної Республіки. А поїздка до Маріуполя – чіткий і зрозумілий сигнал. Ми звідси не збираємося йти. Це російська територія і ніяких дискусій щодо її російської приналежності бути не може. Ми тут відновлюємо російське місто, до якого повертаються російські громадяни. І взагалі це завжди була історична Росія. Забудьте про Україну. Подорож до Ростова – сигнал про те, що Росія готова до продовження війни проти України і обговорюються плани захоплення нових українських регіонів. І будь-якому плані Путін самостійно стежить за цією війною і приділяє їй особливу увагу. Поява у штабі, нагадування про те, що війна Росії проти України є головним завданням російської державності на майбутнє. І тут настрої Володимира Путіна резонують із настроями переважної більшості його співвітчизників, що підтримують так звану воєнну операцію і вже, згідно із результатами соціологічних досліджень, налаштовані на довгу війну проти України. Таким чином Володимир Путін демонструє росіянам, що він з ними і готовий продовжувати війну, навіть в ситуації, коли і він сам, і держава, яку він очолює, остаточно перетворилися в очах цивілізованого світу на злочинців після того, як рішення про арешт Путіна ухвалили у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Таким чином можна чітко сказати, як Путін уявляє собі закінчення війни. Закінчення війни російський диктатор досі бачить у перемозі над Україною, у знищенні ненависної йому держави, у тому, щоб Захід був остаточно переможений
на українській землі і більше ніколи не диктував Володимиру Путіну, що йому робити на пострадянському просторі. А значить, після цієї перемоги Путін має йти далі, до Молдови, на Кавказ, до Центральної Азії і врешті-решт здійснити той самий план, який у Федеральній службі безпеки вважають головним політичним планом Російської Федерації – її повернення на кордони Радянського Союзу 1991 року. І от Путін демонструє, що продовжує бути вірним цій політичній шизофренії. Продовжує бути вірним чекістам, які впевнені, що так зване виправлення помилки 1991 року – це головне завдання російської держави. Продовжує бути впевненим, що це підтримує його шовіністично налаштоване суспільство. Ну і що сказати? До того ж, його просто тягне на місце злочину, на місце вбивств мирних мешканців, на місце бомбардування і зруйнування Азовсталі, на місце, яке завжди буде ототожнюватися із героїзмом українських захисників і із підлістю та злочинністю російської армії. Що в цьому разі Володимир Путін зможе сказати Сі Цзіньпін? Ну, за його подорожі до Ростова і Маріуполя ми вже розуміємо, що. Що Росія готова до закінчення війни і до перемовин з Україною, однак ті території, які окуповані Росією і включені до її складу, мають бути російськими. Росія має відбутися у своїх так званих конституційних кордонах. А Україна? Україна має бути беззбройною, нейтральною, такою, що відмовиться від стратегічного співробітництва із Заходом, тобто готовою до нової окупації російськими бандитами. Поїздка Володимира Путіна до Маріуполя і Ростова знову нагадує нам, що політичного вирішення війна Росії проти України не має і, очевидно, не буде мати у найближчому майбутньому. Це війна, яка відповідає настроям російського політичного керівництва. Це війна, яка для Володимира Путіна є засобом самозбереження і збереження власної влади. Це війна, яка є дуже важливою для більшості росіян, які налаштовані шовіністично і антилюдські. І саме тому єдиним реальним вирішенням цієї війни у осяжній перспективі терміни, якої не скаже вам сьогодні ніхто, є виключно воєнне вирішення конфлікту. При тому, щоб цей конфлікт, як цього серйозно побоюються на Заході, не зірвався у Третю світову війну. Як ми знаємо, будь-який такий великий конфлікт, хай і при усій його локальності, завжди тяжіє до переростання у конфлікт глобальний. І поїздка Путіна до Маріуполя та Ростову – ще одне нагадування, що шанси такого переростання також є. І всі ми у найближчі роки також можемо жити у цьому глобальному конфлікті, який наші нащадки, якщо, звичайно, вони будуть, назовуть Третьою світовою війною. Саме тому Путіна потрібно не просто зупинити. Путіна потрібно вигнати з Маріуполя, з Донецька, Луганська, Херсона, Запоріжжя, з Криму, з усіх окупованих Росією територій. Альтернатива – це велика війна у Європі, яка може мати, як ми знаємо, і ядерні наслідки. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!